Ненавиджу телебачення. У мене від нього голова болить. Я чула, що телевізори і телефони випромінюють так багато магнітних хвиль, що ми втрачаємо в 10 разів більше мозкових клітин, ніж мали б. Усі молекули в наших головах нестабільні. Компанії про це знають, але нічого не роблять. Така собі велика змова. Вибери, що хочеш, мені все одно. Ти хоч уявляєш, скільки електропроменів проходить крізь наші голови щосекунди? Є цікавіше питання. Чула про відеокасету, яка вбиває тебе, коли ти її подивишся? Яку ще касету? Звичайну касету. Такі беруть на прокат. Ти її вмикаєш, і починається кошмар. А потім з'являється жінка, всміхається тобі, дивиться на тебе з екрана, а коли касета закінчується, дзвонить телефон. Хтось знає, що ти дивилася. І тобі кажуть, ти помреш через 7 днів. І рівно через 7 днів хто тобі розповів? Хтось у школі Ріверена пам'ятає. Хто тобі розповів? Ти чого? Я дивилася цю касету. Кейті, це вигадка. Ні, ми з Джошем дивилися її минулих вихідних. Я думала, ти була з батьками. Я хотіла тобі сказати. А ти була з Джошем? У його друзів є хатинка у горах. Вони хотіли записати матч, але прийом був поганий. Про що ти? Слухай, ми увімкнули касету. Але матчу там не було. Там було... Що? Що там було? Дещо інше. Ми думали, це чийсь дурний жарт. А потім задзвонив телефон. Це було тиждень тому. Сьогодні рівно тиждень. Ти просто мене лякаєш. Господи, Кейті, що з тобою? Кейті! Боже мій! Гадюка! Ти купилася? Ні. То ви щось зробили? Тобто? Точно зробили. От хвойда. Ану швидше розказуй. Ні.